Згідно з протиепідемічними правилами поводження з медичними відходами, все використане в ковідних відділеннях відноситься до категорії Б. Епідемічно небезпечні відходи. Спочатку засоби індивідуального захисту знезараджуються в передбоксах, потім всі медичні відходи обробляються у маніпуляційній. Використане все замочуємо в окрему ємкість. Для цього у нас є відведено для всіх окремо. Це є маски, рукавиці, салфетки, шприци. Якщо шприци використані з кров'ю, то ємкість окремо. Якщо просто шприци після використання, то у великий бак. Якщо кров, то тоді промиваємо, залишаємо на експозицію 15-20 хвилин, промиваємо і тоді до загальних. Системи так само. Є різні методи обеззараження цих відходів, і ми ними користуємося. Але, наприклад, те, що стосується відходи, біоматеріали, наприклад, кров, ми забираємо їх у одноразові пробірки, епендорфки. І, наприклад, ми це все піддаємо автоклавуванню. Висока температура. І, крім температури, там є ще тиск високий. І під дією цих двох факторів всі живі бактерії, віруси, які там можуть бути, вони помираються. Знезаражені відходи після кожної зміни обліковуються, списуються, поступають на склад, де зберігаються, поки не забере вантажівка фірми, яка має ліцензію на утилізацію, і з якою заклад уклав угоду, це раз на 2-3 тижні по мірі їх накопичення. Якраз закінчився угода у нас, і ми будемо укладати нову угоду з організацією для того, щоб у нас забирала ці відходи, які у нас зараз знаходяться на складському приміщенні. Зараз ми закінчимо цю процедуру, але в цьому році буде, думаю, набагато більше цих біовідходів порівнянню з минулим роком. Може, і в 3 рази більше буде. Вже тендерні процедури запущені, поки невідомо, яка фірма виграє торги і буде обслуговувати інші медзаклади міста. Але головний інфекціоніст краю переконаний, дешевше, ніж було, це 24 тисячі гривень за тонну не буде.